паризького автосалону 2012 компанія Peugeot презентувала чимало цікавих прем'єр. Представлений у Парижі седан Peugeot 301 з'явиться на українському ринку у березні наступного року. Цей автомобіль має чимало переваг серед конкурентів C-класу. Привабливий дизайн, зокрема передня частина, та виразний характер. Це сучасний високотехнологічний автомобіль із збалансованим поєднанням довжини колісної бази і колії та хорошою керованістю. Ще одна перевага – величезний простір усередині авто. Особливо другий ряд може пишатись своєю зручністю. Третій козир 3001-го – надійність машини та її витривалість. Не забули і про динаміку поведінки. На вибір до комплектації три двигуни – два бензинові і один дизельний агрегат. Працюватимуть вони у парі із п'ятиступеневою механікою або автоматом. Для 1,2-літрового мотора пропонується роботизована трансмісія. Ми покладаємо великі надії на цю модель в Україні. Запустимо її в продаж, певно, у кінці березня. Ми плануємо, що з усіх продажів Peugeot 25-30% належатиме саме 301-й моделі. Це чудовий автомобіль для цієї країни. У своєму сегменті вона дуже приваблива по ціні, та все ж ви отримуєте повноцінний Peugeot. Тим паче вона цілком готова до українських доріг. Іншим дебютантом від Peugeot став ультракомпактний Citycar 208. Він успадкував риси свого попередника – забезпечувати комфортне та зручне пересування містом. Проте конструктори утілили і нові ідеї. Автомобіль на чверть виготовлено з екологічно чистих матеріалів, отриманих під час переробки сировини природного походження. Водночас машина стала майже на 200 кілограмів легшою від своєї попередниці, що неабияк впливає на паливну ощадливість. В Україні вже їздить багато попередників, а саме моделі 6-го та 7-го покоління. Саме тому ми готові оновити ринок та вивести на нього 208-му модель. Ми поки не впевнені, але сподіваюсь, таки привеземо до України найцікавіші модифікації 208-го GTI та XY. Чекали пошановувачі Peugeot і на дебют модернізованого спорткупе RCZ. Оновлення цієї моделі було усього лише питанням часу. Автомобіль вийшов на ринок кілька років тому, ще при колишній дизайнерській концепції Peugeot. Тож французький автовиробник вирішив провести йому невелику підтяжку обличчя, щоб той не вибивався із сучасної лінійки бренду. Після фейсліфту у Peugeot RCZ трохи зменшилась радіаторна решітка. Змінились і передні фари та світлодіодні очі денного світла. Асортимент колісних дисків і палітра кольорів кузова також розширились. А от лінійка силових агрегатів залишилась колишньою. Автомобіль можна буде купити у салонах з березня 2013 року. Окремо на стенді виділився концепт кросовер B-класу 2008, що серійно вироблятиметься із середини наступного року. Для країн СНД пропонуватиметься трициліндрові двигуни, підвищений кліренс та зимовий пакет. Серійний Peugeot 2008 поєднуватиме у собі якості автомобілів різних класів, великий об'єм салону і багажника, можливості трансформації внутрішнього простору, стильний екстер'єр і престиж марки. Автомобіль коштуватиме дешевше 3008-го і трохи дорожче, ніж 208-й. Протилежність йому – концепт Onix. Це гібридний суперкар, що ніколи не піде у серію. Із використаних матеріалів при конструюванні – карбон, листова мідь, синтетичне волокно та вторинна сировина. Під капотом 3,7-літровий V8, що у парі із електродвигуном видає 600 кінських сил.